Да, тому що є проблеми зі снарядами, проблеми з оснащенням, проблеми, вони ще приплюсуються до проблем з людьми. Загалом проблеми виснаження війни і тактики превалювання ворога. Для мене це трагедія, бо я народився у місті Костянтинівка, а через Часов'яр це зовсім близько вже до мене. Батьки похоронені, тобто це жах. І там місце, де немає таких укріплень, тобто я з жахом думаю, що буде за декілька днів.